Друзі, з Різдвом Христовим Новим роком настав нас 2019 рік і є хороші новели. А саме передбачено, що тепер ми зможемо купувати долари євро через банкомати та платіжні системи. Відповідно, з'явилася нова постанова Національного банку України, яка дала можливість відповідно українцям купляти валюту через банкомати. Як воно буде діяти? Звичайно, банки. Мають організувати відповідний обмін через свої банкомати та платіжні термінали. Ви приходите з готівкою, відповідно, спочатку е, заправляєте гривну е, в банкомат чи платіжну систему, відповідно, платіжну, е, можна сказати, установу, чи платіжну машину, яка буде встановлена від банку. От, і відповідно, вже вас обов'язково повинні повідомити про необхідний курс. Чи ви погоджуєтесь на такий курс, відповідно е е платню. Тобто банк буде стягувати відповідну платню за обмін відповідної валюти, і після відповідних ряду погоджень ви отримуєте долари чи євро на руки. Скільки можна за добу обміняти таким способом коштів? 150 тисяч гривень. Це межа, яку можна обміняти щодня. Причому, що дуже важливо, це можна буде здійснити і без карткового рахунку, тобто не обов'язково буде мати з собою прив'язку до конкретної особи. Тобто, ви можете підійти до будь-якого банкомату, який це буде здійснювати без карточки, і обміняти так передбачається. Очевидно, що це в дію вступить не так швидко, оскільки. Потрібно технічно переобладнати ряд банківських машин, але та, та новела, яка є, це, безперечно, позитивно, це безперечно добре. Тому, друзі, життя стає простішим і це добре. Ваш адвокат Сергій Гула, коментарі пишіть.